населення ніколи не платило повну ціну газу. Його використовували, оскільки газ був дешевий для всіх, його використовували як бідні, так і багаті. І його також використовували по різних схемах, промислові підприємства, які там металургійні, якісь комітети, тобто ті, які фактично повинні були платити повну ціну. Дуже багато махінацій. І я вважаю, що вже з осені ми будемо, і ми про це активно говоримо, субсидії потрібно монетизовувати. Що це дасть? Це дасть можливість населенню, по-перше, стимул для того, щоб люди будуть отримувати не скидку, а будуть отримувати живі кошти. І кожна сім'я зможе вирішити, на що мені потратити ці гроші. Чи мені поставити вікно, чи мені там утеплити якусь частину будинку, чи платити оцю повну, наприклад, там, 5 тисяч гривень за газ. Коли уряд Арсенія Яценюка прийняв рішення субсидіювати населення по тарифах на газ, тобто це ж тоді також була така енергетична криза. Тобто пройшло вже більше, ніж 2 роки. І з цього часу вже ми давно вимагаємо, що ці субсидії, це був наступний етап, повинно монетизуватися. Немає зараз стимулу людей економити, взагалі немає. Тобто ті, хто платять там 10-15% свого доходу, ну вони і так далі продовжують платити. А так кожен зможе вирішити, мені тратити ці гроші на газ, чи мені взяти ці гроші і там потратити на свою сім'ю, на якісь там, власне, реновації в своєму будинку.